30 травня 2021 року. Вітаю усіх на каналі Батьків Сад. Рік тому, осінню 19-го року, була закладена дослідна ділянка для того, щоб визначити, якими способами можна формувати фундук на шпалері, які відстані, які сорти підходять для формування, які відстані між саджанцями, методи формування в одне веретено, в два веретена і так далі. Яка шпалера для цього потрібна? Тому дивимося. Справа два ряди Косфорда. Один ряд садився з відстані 1 метр між саджанцями. Другий ряд садився з відстані 75 см між саджанцями. І от на сьогодні вони мають такий вигляд. На деяких вже є горіхи. Зараз спробую показати. Ну, можливо, не знайду, але осінь покаже. Десь бувають випади, якийсь саджанець випав, не прижився, ще не досаджували нічого. Садилося це все, те, що ви бачите, на одне веретено посадка була здійснена саджанцями двохрічними. Вирощували ми їх в контейнерах 2 літра. Весною 19-го року дрібненькі саджанці з маточника були посаджені в контейнер, виросли, і на осінь 19-го ми їх посадили. Зараз вони от мають такий вигляд. Практично вже переросли проволоку, яка має десь 1,60 м. Наступний рік на цих всіх гілках буде маса горіха. Нагадуєшся, тільки другий рік від посадки. На третій рік вже буде перший урожай. Цікавіше, звичайно, дивитися на ті саджанці, які будуть формуватися в два рукави. Ось так садився невеличкий саджанець. Весною попереднього року, 20-го, він був обрізаний. Ось пеньок. І залишено буквально 3-4 гілки для росту, з яких цього року весною було залишено 2 найкращих, які підходили нам для того, щоб їх поставити на проволоку, сформувати 2 рукави. А далі з будь-якого приросту, який тут є, з найкращого буде формуватися рукав, який буде ставитися на другу проволоку по висоті. І таким чином буде сформовано 2 рукави. Далі на кожному рукаві буде робитися циклічна обрізка. Будуть рости гілки максимум 3 роки. Перший рік невеличкі прирости. Далі приріст буде збільшуватися і робиться закладка на двохрічному горіхом. І на третій рік така гілка, ось вона приблизно в мене, побачите, це перший рік. Трошки другий рік і трошки третій. 50-60 см гілка віддасть врожай і буде зрізана практично на нуль. На її місці знову виросте однорічна гілка. І таким чином на кожному рукаві чи на кожному веретені будуть формуватися 1-2-3-річні гілки в однакових кількостях, приблизно по 30%. Двохрічні частково і трьохрічні будуть віддавати врожай, трохрічні будуть вирізатися і на їх місці виростати нові. Були зовсім маленькі саджанці, з яких не вдалося сформувати зразу 2 рукава. От хочу показати. Нема жодних проблем. Один рукав сформований. На другий можна взяти будь-який пагін, який виросте сантиметрів 30-40, відігнути і на проволоку. Буде сформований чи з цього пагона, чи з цього другий рукав. Буде трошки затримка, але через 2-3 роки все це вирівняється. Бачите, як воно виглядає. Практично немає порослі. А як є, то вона маленька. Її можна на такому етапі видалити. Просто з коренем вирвати і все. Отже, початок кореня. І за кілька років, коли крона накриє і притінить ту основу штамбу,
То. Ті молоді прирости перестануть утворюватися. Ось, гарно видно, як утворюється прирост. З цього прироста, з найбільшого, йде пагін на веретено, так само з цього. А ці пагони, коли вони виростуть сантиметрів 30-40, ми просто защіпаємо. Заберемо з них верхушку, і в пазухах листя сформується урожай на наступний рік. Тому на наступний рік тут можна буде отримувати урожай. Таким чином починаємо формування. Шпалера звичайна, з малини. Перша проволока на висоті пів метра. Другу можна піднімати вже по мірі росту пагонів. Будуть пагони метр, піднімемо вище метр. Будуть пагони менші, підніметься менше. Зафіксується. І так ми створимо скелет дерева, чи скелет шпалери. Далі за рахунок низу шпалери буде формуватися до гори вісь. Не потрібно ніяких шпалер, таких як бачили в Хорватії, коли там стовпи стоять по 5 метрів висотою, металеві і так далі. Це можна сформувати набагато простіше і набагато дешевше. Ось так от виглядає ряд. Другий рік від посадки. Свіжі молоді прирости. Десь є потертості, можливо, від вітру. У нас тут вітре постійно. Але я завжди кажу, звертайте увагу на загальний вигляд дерева. Якщо в загальному дерево чи кущ живий, здоровий, то на якісь потертості не звертайте уваги. Так формується шпалера. Збоку вона виглядає ось так. Через кожних пів метра росте саджанець. Поки якось так. Далі буде цікавіше. Та тут нижню перемичку буде чіплятися перемичка двохметрова, яка піде кожну сторону по метрові, і на яку буде підвішуватися сітка для збору плодів. І плоди будуть падати прямо на сітку. Там же і будуть сохнути, досушуватися, і потім ми їх будемо збирати. Не потрібно ні механізмів, ніяких машин, які будуть мити, сушити і так далі. Збирати, перевівати. Все планується збиратися само. За допомогою антиградової сітки. Тому дивіться канал. Ставте лайки, поширюйте, буде цікаво. Всім гарного трудового тижня наступного. Завтра останній день весни, робочий день, тому всім гарних врожаїв.